У сучасній війні переможець не той, хто бере кількістю, а той, хто має новітні технології та вміє розумно ними користуватися. У столиці відкрили центр симуляції бойових дій, в якому вже активно навчаються пілоти та проходять реабілітацію військові, які зазнали тяжких поранень. Який принцип роботи авіасимулятора та які його переваги – дивіться просто зараз у сюжеті. Як стверджують ініціатори проєкту, обладнання, що розробила група українських компаній, значно дешевше за аналогічні закордонні зразки. При цьому дозволяє не менш ефективно підготувати військових до реальних бойових дій. Можна ще літати і на F-16, і на Су-27, і на МІГ-29. Тобто усвоїть всю техніку. Але саме інтересне, що бойові льотчики кажуть, що це йому і зараз отак вище крише достатньо. Тобто коли він сідає в настоящий F-16, у нього всі знайомі кнопки, все, що він там бачив про себе. За словами військових, важливість цього симулятора полягає ще й у тому, що він допомагає пораненим бійцям відволіктись від депресії, подолати постфронтові психологічні травми та у майбутньому знову відчувати себе корисними в бою. Серед таких бійців і Сергій Храпко. Чоловік розповідає, що тренуючись на симуляторі, відчуває себе як у справжньому літаку. Одного візуально нібито нічого немає взагалі. Коли вдягаєш шолом 3D-зображення, ти відчуваєш там фактично 90% себе в літаку, тобто візуалізація повна, ти в кабіні пілота з приладами, з усіма штурвалами, але затягує, чесно кажучи. На практиці все виглядає дуже просто. Боєць одягає окуляри віртуальної реальності, бере до рук джойстик, на комп'ютері моделюється варіант бою і відчуття, ніби ти знову в строю. Раніше на навчання пілотів витрачалося багато часу та коштів. Симулятор ж допомагає економити. Користуючи цей симулятор, можна набирати години, звичайно, ті, які можна було робити на літаку, але з використанням літака як самого, да, пального, так далі, тому подібне. Це все можна робити на землі, не перебуваючи навіть тут, а в іншому бойовому місці. Засновники на досягнутому не зупиняються, бо мріють створити справжню армію з поранених бійців, які хочуть служити батьківщині. Тому хочуть зробити великий реабілітаційний центр на воді. Вже навіть затвердили план, зізнається представник благодійного фонду «Нове відродження України» Ярослав Бондаренко. Ми п'ятий рік займаємося питаннями реабілітації. От стало питання розширення, стало питання створити таку ексклюзивну локацію, аналогів якої немає навіть і в Європі на даний момент. На даний час, от як на картинці, по суті, це ескізний проект, який буквально годину тому ми затвердили. От ця основа є, вона нам підходить по функціоналу, по всім необхідним функціям, локаціям. Концепція майбутнього центру проста. Колишні військові разом з родинами матимуть місце, де зможуть активно провести свій день. Вікторія Бєлік, Владислав Закресняний. Новини «Правда тут».